У Рівному знову заговорили про підвищення вартості проїзду у маршрутках. Перевізники наполягають, діючий тариф у 2,5 гривні не дозволяє якісно обслуговувати транспортні засоби. Ситуація з кожним днем, з цим тарифом, який є у нас в місті, усугубляється. І поясню чого. Оскільки наші перевізники не можуть оновлювати транспортні засоби, тому що тариф цього не дозволяє сьогодні робити. Знаходяться такі, як корейці, ще хтось, які хочуть зайти сюди, наложити своїх там 6%, зробити щось невелике для міста, а перевізники залишаються поза цим бізнесом. Про підняття тарифу перевізники черговий раз заговорили наприкінці ще минулого року. Тоді ж почали готувати власні розрахунки. Скільки ж має коштувати проїзд у маршрутках? Розрахунки показують тариф від 3,50, від 3, точніше, до 4. І навіть є окремі ось позиції 4,16, 4,37, 4,42. Ми, узагальнивши розрахунки, внісши уточнення, бо є, навмисні чи ненавмисні помилки при розрахунках, ми ініціюємо підняття тарифу поки що до 3 гривень. Головний транспортник міста пояснює, з таким тарифом вже давненько працюють сусідні обласні центри. Та не всі рівняни згодні платити по 3 гривні за проїзд у маршрутках. Проти, тому що зарплату не піднімають нікому. Що 2,50, що 3 гривні, я думаю, різниці великої немає. І навіть було б зручніше без копійок 3 гривні. Отрицательно. А чому саме? Тому що я на пенсії, мені не вигідно буде. Ну якщо їм це потрібно, то хай піднімають. Ну якщо це їм зараз мало, хай краще більше тролейбусів пустять міська влада. Тоді менше маршрутчиків буде, тоді менше буде, так сказати, ажіотажу цього всього. Між тим, за словами Віталія Миронюка, вартість проїзду у 3 гривні, але не більше, відстоюватимуть, попри навіть радикальні заяви перевізників. Вони, нагадаємо, неодноразово погрожували зупинити маршрутки й страйкувати. У нас дуже серйозні і відповідальні перевізники. Вони в свій час, в принципі, спасли транспортну систему в місті Рівного. Вони, так, в якійсь мірі ображені, десь грають емоції, але я не вірю, що вони здатні організувати страйк. Не тільки не вірю, я знаю, вірю в те, що цього не буде, тому що там серйозні, відповідальні люди, які добре розуміють ситуацію. Нині розрахунки тарифів оприлюднені на сайті міськради, а вже наприкінці січня, на початку лютого, будуть оголошені громадські слухання з цього приводу. Остаточно дадуть відповідь на питання, чи подорожчає проїзд у маршрутках до 3 гривень члени Рівненського міськвиконкому на своєму засіданні. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.